Доброго дня. На студійному годиннику 17:00. Ви дивитесь новини. Для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Від сьогодні, 28 вересня, розпочне діяти нове епідемічне зонування. Волочиський район з червоної епідзони увійшов до помаранчевої, а Славута перейшла до жовтої. Натомість Старосинявський район із зеленої потрапив у жовту епідзону. Ізяславський та Шепетівський район жовтої повернувся до зеленої карантинної зони. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це сказав міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. У помаранчевій зоні на Хмельниччині перебуватиме Теофіпольський, Волочиський, Красилівський, Ярмолинецький, Дережнянський та Дунаєвецький райони та місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський. Інші райони Хмельниччини у жовтій зоні. Нагадаю, такі епідемічні рівні встановлюються на 14 днів. На Хмельниччині за минулу добу зафіксовано 184 нових випадків захворювання на COVID-19. Нових офіційно зареєстрованих випадків захворювання станом на цю годину немає. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 6306 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 2487 осіб. Зафіксовано 118 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 3D-модель старого Проскурова нинішнього Хмельницького презентували в обласному центрі. Зробили це в рамках святкування 589-ї річниці з дня народження обласного центру. Проєкт має назву «Машина часу» і не має аналогів в Україні, розповідає менеджер медійного напрямку проєкту Тетяна Рожок. За її словами, на втілення задуму в життя пішло 800 тисяч гривень грантових коштів. Олег Стримбіцький і його донька Анастасія – перші відвідувачі проєкту «Машина часу». Чоловік вважає, подібні проєкти можуть зацікавити молодь вивчати історію свого міста і країни в цілому. Побачили, по-перше, де ми зараз знаходимося, де на плані міста, де наш будиночок. Це нас дуже цікаво було, ми шукали спільно з дитиною. Особливо було цікаво, як Хмельницький був до того. Під час презентації показали не всі можливості інтерактивного проєкту. Машина часу потребує ще допрацювань, розповідає менеджер медійного напрямку проєкту Тетяна Рожок. Ми презентуємо машину часу трішки з обмеженим функціоналом, через те, що нам потрібно трошечки більше часу, буквально місяць, для того, щоб показати користувачам всі періоди. Тобто зараз у нас охоплені буквально три часових періоди. Кожен користувач зможе побачити місто Хмельницький в різних історичних епохах, в часових періодах, як виглядало місто, скажімо так, з висоти пташиного польоту, яким воно стало сьогодні. При створенні проєкту «Машина часу» намагалися максимально точно відтворити архітектурні об'єкти різних періодів, каже провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Не можна сказати, що на 100% все відповідає дійсності, тому що деякі квартали чітко прорисовані, бо по них є відомості. Тут навіть є той перший наш замок, який був на острові. Безумовно, без археологічних досліджень ми не можемо сказати, як він виглядав. Але все одно є напрацювання інших істориків. Машина часу працюватиме протягом року, але остаточна локація, де вона розміститься, поки невідома, розповідає Тетяна Рожок. Сама машина часу, цей купол, так, він не є, він не призначений для всіх видів погоди і, скажімо, температур. І, відповідно, сам екран інтерактивний, він також примхливий, він вимагає певного кліматичного контролю. Тому скажемо, що екран буде в доступі завжди, і він буде знаходитись в центрі міста. Можливо, тимчасово буде переміщений в кінотеатр Шевченка. Андрій Гуманий, Владислав Васильчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 48 учасників з Хмельниччини брали участь у змаганнях в обласному чемпіонаті з тхеквондо. Це перші подібні змагання за час карантину. Про це Суспільному розповів президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Подробиці далі у сюжеті. 10 дівчат та 38 хлопців змагалися з тхеквондо в дитячо-юнацько-спортивній школі номер 3, каже президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. 48 дітей змагаються в вікові категорії молодші, юнаки, юнаки, кадети, юніори. Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповідає, карантин вніс свої корективи щодо планових змагань та тренувань.
Сьогодні в умовах карантину обмежено кількість учасників і допуск учасників до таких змагань. Ми максимально намагаємося дотримуватися карантинних вимог для того, щоб дітки і юні спортсмени змогли прийняти участь у цих змаганнях, бо дійсно оцей період карантину, скажем, вніс свої корективи, і діти не мають ні тренувальної, ні змагальної практики. Кандидатка в майстри спорту Ольга Чорна розповідає, чому обрала даний вид спорту. Я займаюся 2 роки, і я вирішила займатися просто ради того, щоб себе захищати. Це доволі цікаво і допомагає зміцнити свій дух та фізичну активність. Багаторазова чемпіонка України Анастасія Горбачова займається тхе-кво-ндо 13 років. Каже, батьки повністю підтримали вибір дівчини. Я хотіла чимось займатися, щось спробувати в своєму житті. Так склались обставини, що я обрала саме такий вид спорту. Він був мені до душі. Я ходила на тренування, мені дуже сподобалося, дуже загорілася цим усім. І так вийшло, що я вийшла на професійний рівень і займаюся більше половини свого життя. Через карантинні вимоги батьки за своїми дітьми вболівають з екранів телефону, каже тренер з тхе-кво-ндо Сергій Пісоцький. Ми не можемо пригласити батьків, тому ми зробили онлайн-трансляцію, і батьки бачать всі поєдинки, сутички в себе на телефонах і комп'ютерах. Батько учасника змагань Дмитро Гуляєв говорить, вперше спостерігає за поєдинками сина з екрану телефону. Те, що батьків не пустили, це дуже якби шкода, тому що вболіваєш за сина, а приходиться дивитися це в телефоні. За словами президента Хмельницької обласної федерації тхе-кво-ндо ВТФ Сергія Пісоцького, аби сформувати збірну команду Хмельницької області на чемпіонат України 23-24 жовтня у Чемерівцях відбудеться відкритий чемпіонат області, де будуть брати участь близько 200 спортсменів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 19:00.